Росіяни шукають винних у знищенні Мінська та Ростова-на-Дону. Удари по десантному кораблю та підводному човну на території Севастопольського морського заводу, на думку окупантів, коригували місцеві жителі. Про це в коментарі телеканалу АТР розповів севастопольський активіст та правозахисник Олег Софіаник. Він уточнив, що ФСБ і Центр протидії екстремізму обшукали оселю його товариша Ігоря Іващенка. Вдерлися ще до кількох людей, які просять не розголошувати свої імена. Це люди з проукраїнської позиції, но они ничем не занимались, они даже не писали в соцсетях, они не были там блогерами какими-то, они просто ждали, когда придет Украина. Мои друзья, там, мои знакомые хорошие, они, видимо, все это отслеживают, все это прослушивают, и уже пришли уже к таким людям, которые просто, кажется, в душе были за Украину, ну, где-то публично, может, высказывались. Куратором так званих українських коригувальників росіяни назвали плавця-марафонця та дисидента Олега Софіаника. Про це він дізнався від товаришів, до яких приходили з обшуками. Під час облави російські силовики прямо казали, що прийшли саме через телефонні розмови з Софіаником. При цьому колишні сусіди стверджують, що Олега Софіаника, який ще кілька років тому вимушено виїхав з Криму, бачили на вулицях Севастополя. Він припускає, що російським силовикам була потрібна медійна особистість, щоб розпочати хвилю обшуків і, можливо, затримань у справі про ракетний удар по Севморзаводу. Они заточены на работу там с диссидентами антипутинскими, с блогерами, с людьми, кто пишет в соцсетях что-то. А вот когда серьезный противник, когда вот там украинская разведка работает, там серьезные люди уже оказывают вооруженное сопротивление, они этого не могут делать. Поэтому им нужно показать видимость работы своей, что они действуют. Такі полювання на відьом російські силовики влаштовують чи не після кожного вибуху на складах боєприпасів чи залізниці. Цього разу ставки вищі, бо йдеться про спалений Мінськ, третій десантний корабель, виведений з ладу на Чорному морі, а також сучасний носій цінних ракет «Калібр» Ростов-на-Дону. Вочевидь, йдеться про нову хвилю облав і затримань. Абсурдних ще й тому, що в коригуванні ракетних ударів по Севморзаводу зізнались українські оператори сил спеціальних операцій.